На даху гуртожитку для переселенців встановили сонячну електростанцію. Директор територіального центру соціального обслуговування Чорткова Руслан Пліщук каже, її вартість 100 тисяч доларів. Це грантові гроші від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Ми на даху нашої будівлі, тут встановлено 116 сонячних модулів загальною потужністю 50 кВт. Сам монтаж зайняв не досить багато часу, приблизно 4 дня. За словами Руслана Пліщука, електроенергію від сонячної електростанції забезпечують перший поверх, коридори, зони відпочинку, укриття та опалення. Ми знаходимося в приміщенні, де розташований наш тепловий насос, який подає теплу воду для першого поверху. Цей котел має 12 кВт, тобто він досить багато споживає електроенергії. Одна з локацій, яку забезпечує сонячна електростанція – пральня. Проти одяг йде переселенка із Маріуполя Олена Пихенько. Жінка каже, проживає у гуртожитку безкоштовно, але сплачує за комунальні послуги. Ми користуємося в пральні машинками пральними і сушильними машинками. Потім тут прасуємо і не переймаємось, що у нас виключать світло. У гуртожитку є перукарня, майстерня з ремонту взуття та швейна майстерня. Тут шиє одяг переселенка з Покровська Алла Шайда. Ми надаємо послуги ВПО і також населенню міста. Завдяки тому, що тут є сонячні панелі, це дає змогу безперебійного постачання світла, і тому ми можемо в будь-який час надавати послугу. Навіть якщо дуже швидко потрібно, тут світло завжди є. Директор територіального центру соціального обслуговування Чорткова Руслан Пліщук розповів, як працює гібридна сонячна електростанція. Тут у нас знаходиться інвентор потужністю 50 кВт, який може їх перетворити цю енергію. І також знаходяться акумуляторні батареї номінальною потужністю 122 кВт-годин. Тут є 24 акумулятора, вони поділені на дві системи, якби на два блоки. Кожен з цих акумуляторів має ємкість 5,12 кВт-годин. В загальному наша будівля, розрахунок зроблений на 270 кВт. Але це пікове навантаження, це при умові, коли всі прибори, всі мешканці одночасно вімкнуть всі прибори в будівлі. Ті важливі речі, які будуть заживлені, вже є заживлені від нашої сонячної електростанції, вони будуть безперебійно працювати тільки на енергії сонця. Тобто цих акумуляторів буде потім хватати на декілька годин, щоб було світло в будинку. Нагадаю, гуртожиток для переселенців у Чорткові відкрили 31 травня. Тут проживає 40 сімей. Тоді голова Чортківської громади Володимир Шматько розповів, що гроші на будівництво гуртожитку отримали завдяки гранту на понад 2 мільйони євро. Гроші виділила Північна екологічна фінансова корпорація «Невко». Тетяна Панченко, Андрій Бодок, Суспільне новини, Тернопільщина.